У Києві КАМАЗ влетів у фуру та відкинув її у поліцейський «Пріус». На столичному шосе одна серйозна аварія трапилася в момент оформлення іншої. Водій вантажівки ДАФ розповідає про не надто серйозну автопригоду, яка трапилася у напрямку Південного мосту о 10-й годині вечора. Нарікає на напружену дорожню обстановку. Ну, як завжди, у нас ремонт ведеться моста, тягучка була дуже сильна. Перед мною стояла фура, вона від'їхала, я почав трогатися, і під мене підсунувся «Шевроле». Історія неприємна, але ніхто не травмувався. Водії спокійно дочекалися патрульних, дали свої свідчення, і близько 22:30 правоохоронці були вже на завершальній стадії оформлення цієї автопригоди. Як раптом стали учасниками іншої, куди серйознішої. І тут за свої сили залетів прицеп КАМАЗ. Оця машина? Так, оця машина. Він навіть тормознув хотів. Попутний КАМАЗ на повній швидкості заїхав у фуру, а та у результаті врізалася у службову Toyota Prius патрульних, яка зупинилася попереду. Зачепила вона і легковик «Шевроле». Сам удар двох вантажівок був надпотужний. Водія КАМАЗу затиснуло у кабіні. Кабіну КАМАЗа ви можете бачити. Його повністю зажало, приплюснуло, якщо можна так виразитися. І просто чудом водитель залишився жив, він зараз знаходиться в кареті скорої допомоги. Витягати кермувальника з понівеченої машини приїжджали рятувальники. Після екстрених медичних заходів його повезли у лікарню. Поки розпитати, чому чоловік навіть не пригальмував перед місцем аварії, нагоди не випадало. Але те, що її було помітно здалеку, патрульні і водій ДАФ упевнені. Патрульні поліцейські увімкнули проблискові маячки, виставили знаки аварійної зупинки та огородили місце ДТП фішками. Після чого почали оформлювати матеріали ДТП. Так, везде стояли аварійки, коротше, ці, як їх, ну, кружки поліцейські. За з'ясування обставин цієї аварії вже взялися столичні слідчі. Більше відео про дорожньо-транспортні пригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.